На кухні кипить робота, адже сьогодні тут роблять німецькі сосиски, а готує їх кухар з Німеччини пан Юрген. Він приїхав до Мукачева для того, аби зробити для наших військових, які щодня боронять нашу державу на фронті, справжніх франських сосисок. Чоловік вже не вперше в місті. Раніше він провозив сюди польову кухню. Сьогодні знову намагається бути корисним. Я вдруге у Мукачеві. Сьогодні ми робимо для військових і для вимушених переселенців ковбаски за спеціальним франкським рецептом. Їх можна як варити, так і коптити, та готувати з них суп для великої кількості людей. Приймає пана Юрген та громадська організація «Німецька молодь Закарпаття». Чоловік вирішив поділитися стародавнім рецептом з німецькою спільнотою, що зараз проживає на території Мукачівського району. А вона тут чимала, розповідає голова організації Юлія Тайпс. Сьогодні він вирішив приготувати ковбаски за своїм рецептом своєї батьківщини, для того, аби також нагодувати військових. І хочу поділитися також з місцевими м'ясниками рецептом сосисок з Верхньої Франконії, адже в Мукачівському районі проживає компактно німецька спільнота, яка у свій час, майже 400 років тому, була переселена з регіону, з якого походить і пан Юрген. І для нього це дуже важливо, аби поділитися своїм рецептом з батьківщини і бути корисним у цей важкий час для нас, українців. Отже, він вважає, що кожен німець, навіть якщо німецький уряд не так яскраво і чітко допомагає Україні, якби нам того хотілося, але кожен німець може внести каплю добра і каплю перемоги у цій війні. Головною складовою домашніх сосисок є свіже м'ясо та багато духмяних спецій. Можна використовувати куплений готовий фарш, а можна приготувати самому. Пан Юрген ділиться секретом смачних виробів. Рецепт наших сосисок трошки відрізняється від українських, тому що ми ставимо дуже багато різних спецій, таких як орігано, гвоздика і багато іншого. Українське м'ясо та українські ковбаски дуже смачні, і я хочу поділитися своїм рецептом. Так як тут на Закарпатті компактно проживають етнічні німці, які майже 400 років тому переселилися з мого району. Допомагає пан Юрген залюбки, і тому продовжуватиме це робити надалі. Щодо військових, я вважаю своїм обов'язком допомогти, адже для нас війна та катастрофа – це страшне. І тому я готую час від часу для переселенців. Всю продукцію, що вдається зготувати, пан Юрген планує передати військовослужбовцям, адже хоче порадувати захисників смачним німецьким продуктом, приправленим любов'ю та повагою до українців. Все, що сьогодні готується тут, вони будуть передані військовим для їх використання, тому що їм це на даний час потрібно найбільше. Такі добродії, як пан Юрген, дуже допомагають українському народові, зазначає голова організації. Кухар вже не вперше привозить гуманітарні вантажі до Закарпаття, за що ми йому надзвичайно вдячні. Всі ініціативи, які реалізовує пан Юрген, вони надзвичайно важливі для нас, для всіх українців. І в нього є дуже багато різних планів, як він може і хоче допомогти. До прикладу, нашій громадській організації він також дуже активно допомагає. Він придбав для нас дуже потрібні різні речі і фінансово допомагає нам, так як ми відправляємо гуманітарні вантажі до фронтових міст, і для цього потрібно дуже багато коштів на бензин і дизель. Тому ми вдячні всім добродіям, ми вдячні всім партнерським організаціям, які підтримують нас, а ми в свою чергу підтримуємо як вимушених переселенців, так і військових.